День міста Святогірськ відзначив у два етапи. По-перше, 30 липня – День ікони Божої Матері Святогірської. Тож зранку вклонилися чудотворному образу. Світська ж частина свята продовжилася згодом – на набережній. Скільки ж років Святогірську? Офіційно, за радянським стандартом, 474, неофіційно – більше 700. Та не дивлячись на вік, Святогірськ був, є і залишається містом, улюбленим багатьма. Я в восторгі від вашого Святогірського. Посмотрите, все обновляється, все увеличується. Хороше, розумієте, все абсолютно. Все, я просто в восторгі. Курортна зона стала краще, багаче почала дивитися набережна. Сам город став кращий. Ну, в останнє время він преобразился, став чистим, уютним, красивим. Ну, взагалі-то возрождаємося. Возрождаємося. Невеличкий ярмарок та чисельні розваги для дітей та молоді продовжили свято. Особливо активними його учасниками були вихованці оздоровчих центрів «Смарагдове місто», «Сонячний» та «Берізка». Велику концертну програму святогірцям та гостям міста подарувала громадська організація «Наш регіон». Її лідер Олексій Азаров вже познайомився з містом і запланував кілька проєктів для Святогірська. Ми звернулися к нему по газифікації. Сьогодні вже ми знаємо, що в казначействі є определенная сумма денег по окончанию первой очереди. За словами Святогірського мера, завдяки особистому втручанню лідера нашого регіону Олексія Азарова, у місцевої громади з'явилася перспектива позбавитися екологічно неприйнятних котелень та перейти на газ. А учні найближчих сіл врешті отримають шкільний автобус. Этот город имеет право на развитие. Этот город достоин быть духовным и туристическим центром Украины. И наша инициатива будет разрабатывать концепцию, возможно, с привлечением каких-то иностранных компаний. Может быть, через месяц, через два мы представим на суд общественности концепцию развития региона как туристического центра. Розважали святогірців два музичних колективи – московський гурт «Добрі молодці» та український «Брати Карамазови». Завершилися урочистості святковим фейерверком.